Mm-hmm. Для скачування та подальшого розархівування архівного файлу з розділу рейтингування порталу університету керівником підрозділу або його заступником з рейтингування отримують папку рейтинг ДВНЗ НГУ 2014. 1 і розташовують у зручному для всіх співробітників підрозділу місці, наприклад, на робочому столі кафедрального комп'ютера. Кожен співробітник повинен створити свій персональний файл на кафедральному комп'ютері, який буде автоматично розташований програмою ретингування у відповідному місці цього комп'ютера. За умовчанням: це диск D, Папка Кафедра. Далі рейтинг 2014. -1, наприклад, Факультет ММФ, кафедра ОКММ. І тут вже є перший файл. Це сумарний файл рейтингу кафедри ОКММ. Тобто починаємо. Для цього відкриваємо вказану папку на робочому столі. Знаходимо початковий файл із назвою 20141 рейтингові показники співробітника і відкриваємо його. Інші файли з попередніх ретингувань, тобто інших звітних періодів, використовувати не можна, бо вони не будуть оброблятися програмою ретингування НГУ. Якщо ваш комп'ютер не налаштований на роботу з макросами Excel, то після відкриття файлу ви побачите лист з назвою «Увага». Щоб робота з файлом була можливою, слід виконати надані тут інструкції відповідно до версії Excel 2003. 2007 та 2010. І більш пізніших. Після цього файл закривають, а потім відкривають ще раз. Але щоб не марнувати на цей час, достатньо буде у відомій вже папці рейтинг DVNZNGU 2014.1. Відкрити папку Macros включення та запустити файл Macros-OnRec, що там знаходиться. Після цього відкриття файлу 2014. -1 рейтингові показники співробітника призведе до можливості роботи з листами PIP. Співробітника, рекомендації та лист інструкції. Цей файл є звичайним файлом програми Excel з пакету Office компанії Microsoft, але переналаштованим для відповідних потреб ретингування. Деякі з його функцій працюють незвично або зовсім вимкнені. Співробітник заповнює відомостями лише перший лист файлу. Він поки що називається піп співробітника На листах рекомендації та інструкції, надана докладну інформацію про способи та правила роботи з файлом. Отже, перейдемо на перший лист. Перш за все у клітинці А7 слід змінити позначення диску кафедрального комп'ютера, якщо на ньому немає диску D. Він означений за умовчанням. Можна вказати диск С або Е e, чи інший латиницею. Співробітник може заповнювати лише зелені клітинки, а в жовтих зі списків, що випадають, вибирати лише один потрібний рядок. Не слід починати заповнювати клітинки у таблиці, поки ви не створили свій особистий файл. Програма не буде приймати ці відомості, а розпочне пропонувати спочатку заповнити клітинки, що потрібні для створення файлу. Тобто у клітинці C4. Вибираємо потрібний інститут, або факультет, наприклад, факультет ММФ. А у клітинці D4 4 один з підрозділів, що належить до нього, наприклад, кафедру ОКММ. У залежності від типу підрозділу, що зараз був обраний. У клітинці b 5 з'явиться список посад або викладачів, або науковців, або методистів. У нашому випадку обираємо Професор із списку викладацьких посад. Далі у об'єднану клітинку C5D5 вводимо з клавіатури свої прізвища та по батькові українською мовою у три слова з великої букви кожне, вставляючи по одному проміжку між ними. Наприклад, Проців, Володимир. Васильович. І останнє. Без чого створення нового файлу співробітника неможливе. Заповнюємо жовту клітинку D11 рядком зі списку умов працевлаштування. Для кожного типу підрозділу він буде іншим. Наприклад, штатний викладач звітної кафедри університету. Тут з'явилося повідомлення програми рейтингування про те, що клітинка C11 поки що порожня, але для вибраної умови працевлаштування там потрібно вказати частку штатної посади, що обіймає співробітник. Вводимо з клавіатури одиницю. Перед тим як остаточно вибрати умови працевлаштування, слід уважно прочитати усі можливі варіанти, тобто рядки, що можуть бути обрані. Найчастіше це перший рядок, штатний викладач звітної кафедри університету, або п'ятий викладач-інженер-методист іншої або цієї ж кафедри підрозділу, який додатково викладає на звітній кафедрі. Для внутрішніх сумісників університету, це коли особа, окрім основного місця роботи в університеті, має ще й інші. Другий рядок сторонній сумісник, який викладає на звітній кафедрі університету. Вибирають ті особи, що не працюють за штатом у DWNZ-НГУ, тобто їхнє основне місце роботи знаходиться за межами університету. Тепер створюємо персональний файл співробітника для того місця його роботи в університеті, що ми тільки що вказали. Для цього натискаємо на червону кнопку у правому верхньому куті екрану монітора з написом Створити файл співробітника. Випадає повідомлення програми рейтингування Ви намагаєтесь створити новий файл співробітника чи помилково зберігаєте цей файл. На цьому етапі ще можна відмовитися. Від його генерування, натиснувши на кнопку НІ російською Нєт, Тоді з'являється повідомлення, що процедура створення нового файлу не виконується. Але ми все ж створюємо новий файл. Задля цього повторюємо попередні операції. Червона кнопка. Так, російською, да. Програма вилучає з початкового файлу непотрібні рядки, ті, що не стосуються типу вказаного підрозділу, а для випускової та невипускової кафедр, так само як для наукового та методичного підрозділів, вони різні. Далі з'являється віконце повідомлення про необхідність вводу персонального електронного підпису співробітника. Це потрібно для захисту файлу від несанкціонованого, внесення змін до нього без дозволу власника. Можна також лише натиснути на кнопку ОК, тоді ваш файл не буде захищений. Поки що в університеті немає інституту електронного підпису, тому кожен співробітник вигадує його самостійно. Слід запам'ятати свій підпис, а краще написати або сфотографувати на мобільний телефон. Вводимо підпис, наприклад, українське слово підпис. З малої літери натискаємо ОК та спостерігаємо за змінами, що відбулися. Файл змінив своє ім'я. Він став називатися стандартно. Де присутній звітний період 2014-1, абревіатурне скорочення назви кафедри ОКММ, посада співробітника, літера П із крапкою, як скорочення від слова професор та його прізвище з ініціалами. Перший лист також змінив своє ім'я. Він тепер названий за прізвищем та ініціалами співробітника. Якщо співробітник вже приймав участь у внутрішньому університетському рейтингуванні, то програма автоматично перенесе з його попереднього файлу ті відомості, що можуть бути повторені у новому, що створюються. Це дані про захист дисертацій, отримання наукових і почесних звань та інше у першому підрозділі, також переносяться відомості, що стосуються діяльності працівника за три останні роки. Та увесь період там, де це потрібне. При цьому там, де у обґрунтуванні потрібно вказати дати або рік події, її слід обов'язково надати у кінці рядка, інакше програма не зрозуміє терміни і встановить нульовий показник, так як це є у третьому рядку. Виправимо цю помилку. Вирізаємо дату та вставляємо її у кінець рядка. Є показник змінив своє значення з нуля на 4 соті. Співробітник повинен уважно перевірити скопійований з попереднього файлу клітинки. Відредагувати їх, вилучити непотрібне та додати нове, потім заповнюють інші клітинки подіями, що сталися у звітному періоді. За для збереження файлу у будь-який момент роботи натискають на іконку Сохраніть. Або роблять це іншим стандартним для Windows способом. Також при його закриванні, тобто натисканні на Діагональний хрестик у правому верхньому куті монітору іконка «Закрити» російською закрить. Останні редакційні зміни та добавлені відомості будуть збережені. У відповідному місці кафедрального комп'ютера з'явився новий файл. Таким чином, процедуру створення файлу співробітника закінчено. Для оперативного реагування співробітників сектору рейтингування науково-методичного центру університету на помилки та проблеми складання рейтингових звітів просимо усіх співробітників або їх уповноважених осіб надати номери своїх контактних телефонів та адреси електронної пошти у зеленій клітинці d 216 Це збереже час на підведення підсумків. Слід зазначити, що відсутність або помилковість заповнення хоч однієї з вказаних вище клітинок не дозволить програмі створити новий файл співробітника. Наприклад, якщо вказати у клітинці А7 відсутній на комп'ютері диск, то програма виконе віконці з повідомленням про це. Наприклад, вкажемо неіснуючий диск I або I. Та спробуємо створити новий файл. Так, папку на диску І ще не знайдено, тому створити відповідну папку. Але жорсткого диска І на цьому комп'ютері не знайдено. Введіть позначення одного з існуючих дисків у клітинку А7. Введемо позначення диску D. Якщо на вашому комп'ютері диск D або G, як на цьому, це CD-ROM, програвач жорстких дисків, то програма видасть повідомлення, що використати цей диск неможливо. Змініть позначення на таке, що відповідає наявному диску. Відсутність умови працевлаштування. Жовта клітинка D11. Або частки штатної посади, що обіймає співробітнику даному підрозділу зелена клітинка C11. Також не дозволять створити новий файл. Перевіримо це. Натискаємо на червону кнопку. Випадає повідомлення програми про те, що ви не ввели умови працевлаштування чи частку штатної посади. Файл не створений. Пуста клітинка для абревіатурного скорочення назви факультету або кафедри. Чи не вказана посада видасть повідомлення про необхідність їх заповнення? Перевіримо це. Випадає повідомлення про необхідність заповнення клітинок С4, Д4, Б5 та С5. Файл не створений, бо не вказана посада. А відсутність прізвища в зеленій клітинці C5 це взагалі головна припона для створення файлу співробітника. Наприклад, натискаємо червону кнопку, випадає повідомлення. Файл не створений. І Якщо ви внесли зміни до хоч однієї з верхніх клітинок вже існуючого файлу, то програма зрозуміє вас так, що ви збираєтесь створити новий файл з іншим ім'ям. Наприклад, змінимо посаду на доцент. Якщо ми закриваємо файл та натискаємо на діагональний хрестик у правому верхньому куті екрану монітора, то з'являється повідомлення, що цей файл має ім'я, що не відповідає вказаним у клітинках c4, d4, b5, c5 позначенням факультету, кафедри, підрозділу або прізвищу. Натискаємо кнопку ОК. Програма видає запрошення до створення нового файлу зі зміненим ім'ям. Ми можемо з цим погодитися та створити новий файл. Та можемо й відмовитися, якщо натиснемо кнопку НІ російською «Нет». Процедура створення нового файлу не виконується і файл буде закритий. Але він буде містити помилку, яку потрібно виправити належним чином. Розглянемо деякі окремі випадки, що виникають при виборі посади та умови працевлаштування. Якщо посада співробітника викладацька, наприклад, асистент, то він не може працювати на звітній кафедрі інженером, лаборантом, техніком, завідувачем лабораторії кафедри. Таке призначення викличе повідомлення програми про помилку. Якщо посада інженер, аспірант-докторант, то умови працевлаштування можуть бути або інженер, лаборант, технік, завідувач лабораторії кафедри, або аспірант, докторант, який прикріплений до звітної кафедри. Умови працевлаштування, що відповідають викладацьким, в цьому випадку неприродні, тому не можуть бути встановлені. Наприклад, штатний викладач викликає помилку. Або викладач, інженер, методист іншої кафедри викликає помилку, виберемо інженер, лаборант, технік, завідувач кафедри. Але частка штатної посади для умов працевлаштування, інженер або аспірант повинна бути обов'язково вказана. Без цього програма видасть повідомлення про помилку. Спробуємо натиснути червону кнопку. І випадає повідомлення, що треба заповнити клітинку C11. Заповнимо її, наприклад, одиниця. Тепер створимо новий файл. Це відбувається. Створити новий файл на диску. Так. Програма просить ввести. Електронний підпис. Вводимо слово підпис українською мовою з малої літери. Нажимаємо ОК. Далі виходить повідомлення, що файл попереднього рейтингу ім'ям Кравченко не існує або не знайдений. Тому вам прийдеться заповнювати клітинки обґрунтування показників першого розділу вручну. ОК. Файл змінив своє ім'я. Інженер, аспірант, докторант завжди отримують грошову винагороду. А от на будь-якій викладацькій посаді співробітник може працювати і на громадських засадах або позаштатно. Оскільки при цьому він не отримує заробітної платні. То не може мати частки штатної посади. Клітинка C11 повинна залишатися порожньою. Якщо ж ви помилково її заповните, то програма видасть повідомлення про це і автоматично видалить чисельне значення. Ви ввели частку штатної посади для співробітника, що не повинен її мати, оскільки працює на громадських засадах або поза штатом. Клітинка С11 залишилася порожньою. Розглянемо ще один аналогічний приклад. Це останній рядок у переліку умов працевлаштування. Клітинка C11 потрібно залишатися порожньою. Якщо ж ви помилково її заповните, то програма видасть про це повідомлення і автоматично видалить позначення частки штатної посади у клітинці C11. Науковець або методист можуть працювати на громадських засадах, маючи будь-посаду, а найчастіше ще й керівну. Тобто частку штатної посади в цьому випадку ввести неможливо або вона буде вилучатися програмою автоматично з попередньо встановлених умов працевлаштування. Наприклад, вводимо одиничку, випадає повідомлення про те, що. Не повинно бути частки штатної посади у цьому випадку. Ще один приклад. Ви попередньо ввели, що ви методичний бібліотечний співробітник. Програма нагадала вам, що потрібно ввести частку штатної посади. Ви вказали одиничку. А потім зрозуміли, що помилилися і ввели умови про цевлаштування громадські засади. Програма нагадає вам про помилку і автоматично вилучить цю одиничку із клітинки C11. Розглянемо приклади створення файлів співробітників. Що за єдиним або головним місцем роботи в університеті, працюють науковцями або методистами, науковець, що працює, наприклад, у гірничому інституті у навчально-науково-виробничому комплексі вугілля, старшим науковим співробітником. Бо має науковий ступінь, повинен вказати в умови працевлаштування, науковець, який має науковий ступінь та працює за штатом у звітному підрозділі. Далі йде нагадування програми про необхідність вказування частки штатної посади, наприклад, одиниця. Або науковець, що працює у тому ж підрозділі інженером, вибирає умову працевлаштування, штатний співробітник НДЧ, який виконує функції інженера, техніка, лаборанта. Частка штатної посади, наприклад, 0,5. Для методистів, наприклад, підрозділи управління з навчальної діяльності. Пункт бібліотека Б. Посада, керівник підрозділу, сектору, відділу та інше. Умова працевлаштування, методичний бібліотечний співробітник. Який працює керівником підрозділу відділу за штатом, частка штатної посади одиниця. далі, якщо це вищої категорії, методист або інженер, або методист, або інженер усіх інших категорій, то умова працевлаштування. Штатний методист-бібліотекар або інженер методичного підрозділу бібліотеки. Частка штатної посади. Одиниця. Кожен співробітник може скопіювати свій особистий файл на флеш-накопичувач і заповнювати його у зручному місці у будь-який час. Під'єднуємо флешку до USB-порта комп'ютера кафедри та переносимо сюди копію файла, з яким ми будемо працювати далі. Працюємо з файлом, під'єднуємо флеш-накопичувач до USB-порта любого іншого комп'ютера. Відкриваємо потрібний файл та спробуємо ввести в зелену клітинку щодо обрання до недержавних академій наук обґрунтування. Але з'являється повідомлення про необхідність підтвердження електронного підпису співробітника. Якщо ми введемо невірний підпис, то дія не відбудеться. Наприклад тільки після одноразового вводу дійсного підпису з файлом можливо працювати. Це стосується усіх дій: вставка, вилучення, коригування. У цьому рядку програма мусить сама розрахувати чисельний показник у стовпці С. Зараз там пусто, тому що ми не вказали відповідно до підказок рік обрання до Академії наук. Виправимо це. Наприклад, 2001. Є чисельний показник розрахований. Щоб заповнення клітинок було б зручнішим, можливо збільшити екранне представлення тексту. Натискаємо кнопку Ctrl з клавіатури та обертаємо колесо мишки. Вперед назад. Можна також встановити процент екранного представлення, наприклад, 125%. Краще вносити відомості до файлу регулярно одразу після відповідного досягнення або проведення заходів, що треба відобразити для рейтингування. Зберегти файл з новим ім'ям неможливо. Команда сохраніть как тут не працює. Так зроблено для того, щоб користувач не зміг помилково пошкодити стандартне ім'я файлу. По завершенню терміну або для підведення підсумків змінений файл слід покласти у відповідну папку на кафедральному комп'ютері. Закриваємо файл та переносимо його в потрібну папку з флешки. Копіювати. Диск D, Кафедра рейтинг 2014-1, ммф ОКММ, Вставіть Є. Yeah. А ми продовжуємо працювати з файлом співробітника, що знаходиться на флеш накопичувачі. Тепер цей файл може бути заповнений відомостями про результати роботи співробітника у звітний період. Спочатку заповнюють клітинки колонки обґрунтування, а вже потім з клавіатури вводять чисельне значення параметра у колонку С. Зробити навпаки програма не дозволить. Вона видасть повідомлення про помилку. Наприклад, вводимо число 0.2. У клітинку С21. Але програма видалила число і надала попередження спочатку коректно заповнюють відомостями праву клітинку цього рядка, обґрунтування показника. Чому введена у клітинку d 21 інформація некоректна, тому що ми не виконали вимоги підказки. Не вказали відповідні функції, за які ректоратом додається частка штатної посади. Вводимо заступник декана з роботи в гуртожитку. Тепер можливо вставити в клітинку С12 число 02. Є. Якщо ж ми вилучаємо обґрунтування, то програма автоматично видалить чисельний показник з відповідної клітинки стопця С, тому що без обґрунтування результати не сприймаються. Наприклад, DEL. Про це буде попереджено окремим повідомленням. У зеленій клітинці колонки обґрунтування можна робити вставки з інших файлів Excel. Наприклад, файлів попередніх звітніх періодів рейтингування. Відкриваємо файл попередній. Знаходимо потрібну інформацію. Копіюємо її, відкриваємо новий файл та робимо вставку. Таким чином можливо перенести в міст одразу декількох клітинок. Наприклад. Відкриваємо попередній файл. Виділяємо три рядки. Копіюємо. Відкриваємо новий файл та виділяємо першу клітинку. Далі робимо вставку. І усі три рядки перенесені. Але це зроблене лише як приклад. Оскільки усі відомості, що можуть бути повторені у новому файлі рейтингу, вже перенесені автоматично у момент його генерування. У клітинки колонки C вставки неможливі. Наприклад, перенесемо число 1 з попереднього файлу. Копіюємо. Вкриваємо новий файл. Вставити. У цю клітинку вставка заборонена. Інформація, що там знаходиться, буде збережена. Клітинка залишилася порожньою. Ввести інформацію в неї, можливо, тільки з клавіатури. Вставляємо одиницю. Окей. До речі, вставки неможливі також у всі жовті клітинки та зелену клітинку c 5 d 5 із прізвищем та ім'ям по батькові співробітника. Спробуємо скопіювати клітинку зелену та вставити значення у жовту. Це неможливе. Знову копіюємо та вставляємо в зелену клітинку c 5 Також неможливо. Це зроблене задля запобігання утворення помилок у програмі, та робити вставки клітинки колонки цей не потрібно, там кожен раз треба вводити нову інформацію. А з Word -а можливо вставляти навіть декілька абзаців у одну клітинку файлу співробітника. Наприклад, бібліографічний опис там, де це потрібно. Відкриваємо бібліографічний опис. Знаходимо потрібні абзаці, виділяємо їх, копіюємо. Знаходимо потрібний рядок у новому файлі рейтингу. Нажимаємо праву кнопку миші і вибираємо верхній рядок Вставіть абзаці із Word. Усі три скопійовані абзаци лягли у одну клітинку, потрібно лише підправити нумерацію. Як розрахувати частку або суму часток участі особи як співробітника даного підрозділу? Це робиться наступним чином. Перш за все, вставимо значок Дорівнює. Далі вводимо частку за кожну публікацію. Перша публікація два співавтори. Одна, друга. Додати. Друга публікація 3 співавтори. Одна третя додати. І нарешті третя публікація 3 співавтори. Також одна, третя. Натискаємо клавішу Enter на клавіатурі. І маємо результат. Загалом алгоритм переходу курсору з клітинки до клітинки запрограмований таким чином, щоб послідовно вводити обґрунтування параметру. Потім його чисельне значення. Далі переходити до клітинки обґрунтування наступного параметра нижче. Потім його значення і так далі. Наприклад, вводимо обґрунтування у клітинку D67. Курсор змістився вліво до колонки C. Наприклад, вводимо одиничку. Курсор автоматично перейшов вниз та вправо. Ще раз вводимо обґрунтування. Курсор змістився вліво. Наприклад, 2. Тепер курсор змістився вниз та вправо. І очікує введення нової інформації у клітинку D обґрунтування. Тепер. Він перейшов вліво, і ми ставимо чисельне значення, наприклад, 3. Крім того, усі клітинки треба заповнювати правдиво. Чисельні значення не мають бути завеликими. Наприклад, не може бути опубліковано однією особою за звітний період чи навіть за три роки понад тисячу монографій. Програма видає віконці з повідомленням про помилку та вилучає некоректну інформацію. У кожному випадку слід читати підказки, що з'являються у випадаючих віконцях при обрані користувачем тієї або іншої клітинки. До речі, їх можна відсунути, якщо вони заважають. Особливо уважно слід вводити інформацію до клітинки обґрунтування. Там, у відповідності до підказок, треба вставляти коректну інформацію, що відповідає рекомендаціям. Наприклад, там, де потрібно надавати бібліографічний опис друкованих робіт. Слід ставити такий запис, що відповідає діючому стандарту. Його можна легко створити у одному з додаткових файлів. Що лежать у папці «Рейтинг ДВНЗ НГУ 2014. Та бібліографія ДСТУ. Це файли процію бібліографія РУС та процію бібліографія УКР. У файлі є можливість видаляти непотрібні відомості з клітинок кнопкою Ділет з клавіатури. Наприклад, а вирізати ножицями інформацію для вставки в інші клітинки неможливо. Ці функції тут заблоковані, а також у контекстному меню. До речі, помилка повторного утворення нового файлу з вже існуючим ім'ям на вказаному диску призведе лише до збереження цього файлу на тому ж самому місці. За потреби можна відмінити російською отмініть або повернути російською вернуть. Останні дії по вводу чи вилученню відомостей у клітинках. Це можна робити з контекстного меню. Права кнопка миші. Для автоматизованого заповнення зелених клітинок новими відомостями є ще одна можливість. Подвійне клацання лівою кнопкою миші або дабл-клік. Відкривається повідомлення програми, що зараз буде відкрите допоміжне віконце. В нього автоматично переносяться відомості, що вже були у зеленій клітинці. Задля коректного автоматичного обчислювання показника слід вказати рік події, наприклад, 1990, та натиснути на синю кнопку Перенести відомості у лист співробітника. Є. Щоб додати нову інформацію або змінити існуючу, слід Знову двічі клацнути по клітинці та ввести з нового рядка додаткову інформацію. Кандидат Фіз. Мат. наук, диплом номер три нулі. 245, Вказати дату, наприклад, 2012. Та знову натиснути на синю кнопку. Інформація перенесена у клітинку обґрунтування. Разом з цим у ліву клітинку перенесений також автоматично розрахований і чисельний показник. Ввод відомостей до клітинки обґрунтування суттєво спроститься, якщо двічі клацнути по ній. У допоміжному віконці треба ввести рядками події та вказати її рік. Записи можна робити не по порядку, але всі вони будуть автоматично пронумеровані. Зайві роки будуть вилучені. Натискаємо на синю клітинку. Ви залишили порожню клітинку d 13 Так, ми її не заповнили. Натискаємо на синю клітинку. Відомості переносяться у лист співробітника. Заповнюють обґрунтування показника та чисельний показник. Повторне редагування цієї клітинки. Розставить усі записи по порядку. Якщо немає бажання переносити зміни у лист співробітника, можна натиснути на кнопку Закрити без переноса. Так само працює ця функція і у клітинках, де треба ввести бібліографічний перелік публікацій. Наприклад. Треба видалити нумерацію, оскільки вона додавиться автоматично, та вказати кількість авторів чи виконавців події. 3. 3. Програма автоматично розрахує частку участі співробітника у події та перенесе ці відомості у лист співробітника. Є. Можливе також редагування клітинок і без додаткових віконець. Наприклад, виділяємо клітинку, змінюємо кількість сторінок на 223. Є. Можемо також додати ще один рядок. Alt-Enter. Це новий абзац. Три крапка пробіл та якась абракадабра. Є. Зміни здійснилися. Можна також змінити її частку участі співробітника. Для цього достатньо натиснути на клітинку, поставити перед існуючим числом знак дорівнює та додати, наприклад, одну другу. Є. Але потім це можна виправити двічі натиснувши на ліву кнопку миші. У додатковому віконці можна вказувати кількість авторів, наприклад, дописувати або видаляти записи. Можна також видаляти кнопкою з клавіатури. Тут працюють функції отмініть та вернуть, як у справжньому Excel. -і. Наприклад, якщо ж ви використаєте функцію отмініть із контекстного меню, То це змінить запис у вікні співробітника. Змінилась частка штатної посади. Є у програмі ще й третій тип допоміжного віконця. Він стосується показника номер 103 частка участі особи у надходженні матеріальних та нематеріальних активів, отриманих університетом від інших підприємств та установ у звітному періоді. Він повинен надаватися у гривнях. Двічі клацнемо по клітинці колонки Д, відкривається допоміжна віконці, у якому треба ввести, наприклад, вікна. 20 квадратних метрів. Загальний обсяг надходження коштів. Наприклад, на 21 тисячу гривні. Та вказати кількість осіб, що забезпечили надходження коштів. Наприклад, 3 по 7 тисяч на кожного, хто приймав участь у цій акції. Натискаємо на синю кнопку, і цей показник перенесений на лист співробітника, вікна та також 7000 гривень. Цей же третій тип допоміжного віконця використовується у файлах співробітників науково-дослідної частини, коли треба вказати загальний обсяг фінансування з держбюджетної тематики. Або господарської, та вказати ту частку, яка відноситься до звітного періоду. Записи, що до нього відносяться, вказані у допоміжному віконці синім шрифтом: фінансування НДР у звітному періоді, номери та назви науково дослідних тем з фінансуванням за кошти державного бюджету або інших замовників. Фінансування НД-теми на увесь термін її навчання. Треба вказати усю суму фінансування. Та кількість півріч у терміні виконання науково-дослідної теми. Деякі клітинки співробітник не заповнює. Це, наприклад, з С12 по С20. С22. З С24 по С25. Та всі клітинки 7 розділу. Вони білі. Бо вони обробляються автоматично або, за даними незалежних джерел у рейтинговому підрозділі університету. Натискання на іконку дискетка. Призведе до збереження тільки що введеної інформації. Закривання ж файла завжди зберігає останні відомості, що в ньому знаходилися. А тепер найголовніше кожен співробітник університету. Принаймні, якщо в нього є хоч одне, навіть незначне досягнення, повинен скласти свій особистий файл ретингування. Якщо ж це викладач штатний, сторонній або внутрішній сумісник, то він обов'язково складає особистий файл про результати діяльності за півріччя, бо це є звітний період. Тільки в разі, якщо у показнику потрібно надати відомості за три або за усі роки, тоді вказують відповідні досягнення за такий. Термін. Якщо співробітник працює в університеті не лише в одному підрозділі, а у кількох, то він повинен скласти особисті файли для кожного місця своєї роботи в університеті та в кожному файлі вказати лише ті досягнення, що були зроблені їм у відповідному місці, клітинки, номери яких позначені бірюзовим кольором, можуть містити однакову інформацію у всіх файлах співробітника. Головному та додаткових, в особистому файлі за головним місцем роботи, співробітник повинен вказати також інші місця його діяльності в університеті, файли для яких він створив та передав керівникам всіх підрозділів або їхнім заступникам з рейтингування. Наприклад, вкажемо друге місце роботи співробітника в університеті. «Факультет ММФ». Кафедра ААГ, Посада професор. Умови працевлаштування. Викладач, інженер, методист іншої або цієї ж кафедри підрозділу, який додатково викладає на звітній кафедрі. Нагадування програми про необхідність вводу частки штатної посади на звітній кафедрі, тобто кафедрі ААГ. Третє місце роботи співробітника в університеті. НДЧ. Науково-технічна рада державне фінансування. Посада. Головний або провідний науковий співробітник. Умови працевлаштування, громадські засади або поза штатом. Бо зарплатні не отримує. Четверте місце роботи в університеті це пунд, науково-методичний центр. Вищої категорії методист або інженер. Умови працевлаштування громадські засади або поза штатом, звертаю вашу увагу, що у клітинці D213 автоматично змінився запис. Так, це основне місце роботи співробітника в університеті, оскільки вказані додаткові місця його роботи. І якщо роботу над файлом завершено. Його можна зберегти. Для цього натискають на дискету. Або закривають. Це також призведе до збереження останніх змін, що були зроблені у файлі. Щоб спростити свою роботу по створенню додаткових файлів, співробітнику зручніше у головний файл внести усі свої досягнення. А потім з нього згенерувати інші. додаткові. А далі треба обов'язково з кожного створеного файлу видалити ті відомості, що не відносяться до конкретного місця роботи співробітника, а також додати інші, що були набуті в ньому. З головного файлу легко створити додаткові для інших місць роботи в університеті. Але це треба робити на кафедральному комп'ютері. Перш за все, відкриваємо файл. Процес складання додаткових файлів автоматизований. Потрібно лише натиснути на помаранчеву кнопку Створити додаткові файли співробітника. Програма перевіряє. Чи не помилились ми, коли натиснули на помаранчеву кнопку? Чи дійсно ми будемо створювати нові файли додаткових місць роботи співробітника в університеті? Так. Перший раз, оскільки файл був тільки що відкритий, треба ввести електронний підпис? Програма не знайшла папки для кафедри ААГ. Та запитую, чи потрібно її створити. Так. Треба ввести новий електронний підпис для другого файлу. Можна ввести те ж саме або нове. Новий додатковий файл з ім'ям АГ. Для другого місця роботи співробітника в університеті тільки що був створений на диску де цього комп'ютера. Для третього місця роботи NDC створити новий файл на диску так. Папки NDC немає. Створити папку і ввести новий електронний підпис для цього файла. Наприклад. Підпис так само, як і у попередніх випадках. Новий додатковий файл ім'ям. Науково-технічна рада. Тільки що був створений. І для останнього четвертого місця роботи у пункт Науково-методичний центр. Так, створити файл. Папки для пункту ще немає, тому створимо її. Підпис для нового файла. Новий додатковий файл ЗІМ'ям 2014.1c. В-проців В.В. для четвертого місця роботи співробітника в університеті, тільки що був створений на дискуде цього комп'ютера. Будь ласка, перевірте актуальність відомостей, що були перенесені в нього автоматично з головного файлу основного місця роботи співробітника. Видаліть непотрібне та добавте нове. І ми бачимо, що останнім був створений файл для. Четвертого місця роботи співробітника в університеті. Він залишився відкритим. Перевіримо, чи насправді були створені додаткові файли. Перший з них це у папці кафедри АГ. Новий додатковий файл. В нього було перенесено усю інформацію із головного файлу. Тепер треба вилучити непотрібне та додати нове. Знаходимо другий додатковий файл це папка науково-технічна рада. Державне фінансування. І ось новий файл, тільки що створений. Файл, що був присвячений. Пункт Науково-методичний центр. І ось цей файл. Ми розглянули головні особливості роботи з файлом рейтингування співробітників у DWNZ-НГУ. Сподіваюсь, у вас не будуть виникати значні труднощі з його використанням. Але в разі потреби прошу звертатися прямо до мене. Дякую за увагу. Бажаю наснаги успіхів.